У Старосинявському районі неподалік села Залісся рятувальникам довелося допомагати водію вантажного автомобіля ДАФ, який перекрив рух автотранспорту на дорозі. За допомогою автомобіля підвищеної прохідності рятувальники відбуксирували автомобіль та звільнили проїжджу частину. Наступний виїзд отримали рятувальники Біньковеччини. Там неподалік села Осламів, між селами Дашківці та Осламів, вантажний автомобіль Рено також перекрив рух автотранспорту. За допомогою спецзасобів вантажівку витягнули з снігового полону.